вітаємо тебе з прекрасним виступом на чемпіонаті світу. Які враження, з яким настроєм повернулася в Україну до рідного Львова? Як тебе тут зустрічали? Дякую, враження тільки позитивні, так як я дуже сильно хотіла цю медаль. Ну, їхала, звісно, за золотом, але поступилися японці. Виходила з японкою, вроді би настроєна, бо розуміла, що вона не є дуже сильно доросла. Вона також бореться по юніорам, останній рік боролася, їй 20 років. І вигравати можна було. Це для тебе був перший чемпіонат світу серед дорослих. Так, наскільки великі були переживання? Переживання були великі, дуже великі. Але треба було зібратися, тому що мандраж, він сковує дуже сильно рухи, і боротьба вже, виходить, зовсім не така, як без мандражу. Кілька слів ще про кожну сутичку. В тебе був шанс із японкою. В чому вона була сильнішою? Ну, японки, в них така боротьба дуже нестандартна. Ну, як нестандартна? Ну, вони зовсім, можна сказати, повністю готові. Ну, всі повністю готові. Вони дуже нехороший захист, атаки. Вони там зразу реагують на кожну атаку. Помилок у них зовсім.